Весняні тарифні сюрпризи. З 1 березня в Україні знову подорожчало світло. Це вже п'ятий етап підвищення цін на електроенергію для побутових споживачів, який відбувається згідно постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Цього разу цифри у платіжках зростуть на 25-30%. При споживанні до 100 кВт-годин тариф становить 90 копійок, якщо понад 100 – 1 гривню 68 копійок. А все тому, що п'ята хвиля подорожчання має свої особливості. По-перше, це ліквідація трьохблочності, перехід до двоблочності. Тобто, якщо досі були блоки до 100 кВт-годин, від 100 до 600 і більше 600, то вже з вчорашнього дня діють тільки два. Це до 100 кВт і більше 100 кВт. І також прирівняння блочності для жителів сільської місцевості до жителів міської місцевості. Тобто, якщо досі перший блок для мешканців сіл він складав до 150 кВт-годин, то вже з 1 березня складатиме до 100 кВт-годин. Івано-Франківцям такі новини аж ніяк не до душі. Мовляв, постійно дорожчують інші компослуги. Тож підвищення ціни за світло не додає оптимізму. Особливо засмучені пенсіонери. Втім, і молодь змушена перекроювати сімейний бюджет. Будемо заощаджуватися, як зможемо, але вряд ли вижимо, бо пенсії у нас саме більше 1500 пенсіонерів. Тут нас більшість такою пенсією. Ну що, будемо виключати світло за собою через кожні 5 хвилин, як будемо економити? Так? І будемо надіятися, що уряд передивиться ці питання. Рівень наш нижче, а тарифи вищі. Дуже тяжко економити. Я пенсіонер. Єдине, що мене рятує, це тільки субсидія. Економити з маленькою дитиною, на жаль, не можеш. А платити якось треба виходити з ситуації. Але це дуже погано. Тому що покращень кожний раз все гірше і гірше. Енергетики мають свої варіанти для можливої економії. Пропонують споживачам встановити двозонні лічильники. Завдяки їм у нічний час електроенергія буде коштувати вдвічі дешевше. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Это бешеные цены, это ломовые цены. Эта цена не соответствует доходной части населения. А если не будет финансов, то в первую очередь что платить, электроэнергию или газ? Это в первую очередь идет питание семьи и детей. Поэтому я думаю, что здоровье нации – это прежде всего. Сначала на первом месте должно стоять, а потом все остальное. Зимой будем оплачивать газ, а летом электроэнергию. А у нас пока субсидия, но когда кончится… Не готовы, конечно же. Если будет мало финансов, что в первую очередь будете оплачивать, электроэнергию или газ? И без того не обойтись, я даже не скажу. По чуть-чуть все, наверное, будем. И то будем не доплачивать много, но чтобы поступал платеж, будем все. Да, потому что деваться некуда. А если будет мало финансов, что в первую очередь будете оплачивать, электроэнергию или газ? Пока. Вот это трудный вопрос. И то, и другое надо. Если позволят финансы, и то, и другое, но если не позволят, то, ни другое. Вот, потому что надо ж за что-то и жить, и кушать-то хочется. Вообще очень шокированы этими ценами, потому что люди и так не знали, как выживать, а сейчас тем более. По новым ценам нет, конечно. Субсидии сделаем. Я думаю, в первую очередь буду оплачивать электроэнергию. Ну і газ в тому числі прийдеться оплачувати, тим більше получає субсидію. Чому підвищується, виникає дуже багато питань, чому саме на електроенергію постійно у нас підвищуються тарифи, тому що біля нас дві атомних електростанції, тобто у Вараші і у Нетішині. А чому воно дорожче, ну я взагалі не знаю. І, ну, звичайно, негативно, бо по логіці речей вона взагалі в нас мала би бути безкоштовною, як на кшталт Арабських Еміратах, які добувають нафту, практично там безкоштовне пальне. Ну, погано, звісно, що погано ставлюся, тому що треба якось людям виживати і з кожним разом підвищувати більше тариф, і зарплата та сама остається, і особо ніяких добрих слів не можна сказати. Зарплата маленька, пенсія теж маленька. І негативно ставимось. А хто за нас думає? Нам ж правлять мільярдери. Так що, колись, як казала моя бабушка, ситий голодному не товариш.
Ставлюся негативно, тому що якщо це йде з врахуванням того так званого Роттердама плюс, тобто з врахуванням вироблення електроенергії на спалюванні вугільні, ніби купленого десь в Голландії по завищеним цінам, то воно не є обґрунтованим. Якщо ж в принципі, якби ціна має бути ринковою і нормальною, і за це потрібно платити, але ну не для того, щоб олігархи отримували надприбутки. Як ми можемо знаходитись між двома атомними електростанціями і платити більше, ніж Київ там? Звісно, я ставлюсь негативно, тому що поки олігархи жирують, то, звичайно, народ бідує. Треба якось щось робити, щоб цього не було, не відбулося. Насправді вони торгують з окупованими територіями, заробляють собі шалені капітали, а люди змушені останні копійки віддавати. Це якось дуже нелогічно. Дуже негативно, звичайно, як всі українці. Тому що вони не відповідають зарплатам, не відповідають пенсіям. Доводять людей до дуже критичного стану, до руйнування, просто нищиться нація. Така ситуація в Україні, що для людей мало що робиться, для людей мало хто що дбає. Що буде далі, ну це від нас людей залежить. Ну, правда, можна сказати, ми самі до цього призвели. Ніхто інший, як ми самі. Економимо, тому що я, наприклад, оплачувала за електроенергію ще до підвищення 300-350 гривень, але це в сільській місцевості. Багато у нас, багато будівель, багато. А тепер не знаю, що буде далі. Ну, дуже погано, я скажу. Якби воно тільки електроенергія. Взагалі тарифи і ціни не відповідають рівням зарплати людини, любої. Західну Україну Федеративна Республіка Бразилія розглядає як найкращий та найбільш готовий до співпраці український регіон. Тож, я знаю, зокрема, із Тернопільщиною планують налагодити більш тісні зв'язки. Йдеться, зокрема, про сферу освіти. У Бразилії діє програма під назвою «Наука без кордонів». Її започаткували, адже там бракує спеціалістів істочних наук. Тож, місцеві університети відправляють своїх студентів на навчання у інші країни. Вже у найближчі роки у переліку таких вишів можуть опинитися українські, а серед них і тернопільські. Коли програма була започаткована рік-два тому, застосовувався традиційний підхід. Коли направляли студентів на навчання, то, як правило, в Сполучені Штати, Канаду, Великобританію, Німеччину. Але навчання в цих країнах є досить дорогим. Тому, коли я повернувся, я буду однозначно піднімати питання про те, щоб включати Україну в перелік тих країн, куди будуть направляти бразильських студентів на навчання, бо його вартість тут набагато нижча, а якість навчання дуже хороша. Україна має давню традицію випуску спеціалістів саме з точних наук, тому ми можемо спокійно в Україні навчати 2-3 студентів за тією самою вартістю, що ми навчали одного студента в США чи Канаді. Говорили й про торгівлю, обсяг якої між Україною та Бразилією за кілька минулих років значно знизився. Якщо раніше ми експортували м'ясну продукцію та імпортували добрива, то через знецінення гривні за океанське м'ясо для українців стало не по кишені. Проте бразилійський уряд бачить потенціал України в сфері імпорту, а ще планує створювати із нашою країною спільні підприємства, зокрема у сфері сільського господарства. Для Бразилії, запевняє Освальдо Бето Жуніор, така співпраця стане дуже вигідною, адже відкриє поки що для них недоступний європейський ринок. Приваблюють бразильських підприємців і низькі податки та оплата праці, і малі витрати на виробництво. У нас досить добрий потенціал в питаннях переробки спирту. Нам би хотілося, щоб практика і досвід, який має сьогодні Федеративна Республіка Бразилія в питаннях виробництва біоетанолу, вона мала своє продовження у вигляді інвестицій на територію Тернопільської області. Більше як 10 спиртозаводів на території області функціонує і можуть давати добрий результат для бізнесу Бразилії і України. Керівництво області запросило бразилійських бізнесменів відвідати інвестиційний бізнес-форум, який відбудеться на Тернопільщині, а також запропонувало провести у нас Дні Бразилії. Освальдо Бето Жуніор зустрівся із керівництвом Тернополя. Надзвичайного та повноважного посла запросили почати співпрацю перш за все у сфері культури та освіти.
Навчається дуже багато дітей з різних країн світу. Ми спілкуємося з представниками тих країн, чиї діти навчалися в Тернополі, і вони дуже задоволені рівнем навчання. Тому що прекрасна є наукова база, прекрасна технічна база. Звичайно, ціна набагато нижча від рівня європейських, чи навіть київських або інших міст, де є також серйозні поважні вузи. Тому це може бути добрим майданчиком для початку спілкування. Ежегодно 1 марта по инициативе Всемирной организации здравоохранения отмечается День иммунитета. День выбран не случайно, ведь именно в начале весны проблемы, связанные с ослаблением функций иммунной системы, выражены особо ярко. И первые в этом списке, как правило, дети. К сожалению, в это же время те проблемы с иммунитетом, которые, в общем-то, в организме есть, они могут обостряться, так как весеннее время – это время авитаминоза. За зиму мы накопили некоторый недостаток витаминов, а особенно витамина D. Здесь сказывается дефицит и солнечных лучей в зимнее время. Поэтому сейчас, пользуясь хорошей погодой, солнцем, мы сможем сделать все, чтобы немножко укрепить и себя, взрослых, и наших детей. Родители знают, как только ребенок начинает посещать детский сад, тут же начинает чаще болеть. Но специалисты говорят, чаще всего в этом нет ничего страшного. Частота заболеваний в дошкольном периоде, когда ребенок возраста детского сада, от 6 до 8 раз в год респираторными заболеваниями считается нормальной. Но если это не осложняется тяжелыми бактериальными инфекциями, ребенок справляется без большого количества лекарственных препаратов с заболеванием. Такое течение считается нормальным, и становление иммунитета идет в том русле, в котором оно должно быть. Детское население в Одессе составляет более 150 тысяч человек. И начиная с 2-3-летнего возраста, малыши между собой активно общаются, что обязательно для их социализации и развития. Однако вместе с этим повышается и риск инфицирования. С этой целью медики проводят регулярную вакцинацию, начиная с первых дней жизни младенца. Під час сесії Чернівецької міської ради депутати не підтримали петицію щодо проходження ними психіатричного обстеження. Чимало з них таку пропозицію городян сприйняли з обуренням, більше в сюжеті. Під час цієї сесії Чернівецької міської ради депутатам доведеться голосувати за незвичне рішення. Вони мають підтримати або ж навпаки пропозицію одного з чернівчан виділити кошти з міського бюджету на проведення незалежної психіатричної експертизи. Стану здоров'я 42 депутатів Чернівецької міської ради 7-го скликання, тобто самих себе. Нагадаємо, петиція саме з такою рекомендацією була зареєстрована на єдиній системі місцевих петицій. Але у багатьох депутатів це викликало обурення. Особисто являюсь кандидатом психологічних наук, і тому в мене є пропозиція така, що ті автори цієї петиції, ті, хто голосував за це, знаєте, я особисто не боюсь там якихось там пройти обстеження, комісії і так далі. Але я пропоную, щоб ці люди, які голосували, так, і підтримуючи Любов Григорівну, хай з нами пройдуть разом. Повністю підтримую своїх колег і рахую, що дана петиція зроблена умисно для того, щоб дискредитувати депутатський корпус Чернівецької міської ради. Ви уявіть, що відбувається? Відбувається просто людина, яка фактично є громадським діячем, є публічною, вона бере і стовкує лбами людей з депутатами чи ще щось, пропонує петицію якусь незрозумілу. Я би взагалі рекомендував спочатку прийти автору петиції, напевно, обстеження. Тому я пропоную на цьому поставити жирну крапку, відхилити петицію, а дійсно тому автору піти поставити свічку. Перед нами усіма вибачитися. Врешті після суперечок за і проти, та все ж більшістю голосів депутати проголосували за відхилення петиції. Для мене, чесно скажу, певним шоком стало, що ми взагалі витратили півгодини майже часу на її обговорення, внесення рекомендацій до цього проєкту рішення. От треба було мовчки зразу відхиляти, або посміятися з цього всього, да, і задовільнити, бо там вона носила рекомендаційний характер. Ольга Андрійська, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Одесские специалисты отмечают, что необходимыми вакцинами оснащены все территориальные лечебные учреждения, а также городской склад, где хранятся иммунобиологические препараты. В прошлом году было сосчитано контингент детей, который подлежит вакцинации от кори, это вакцина КПК.
так она называется, корь, паротит, краснуха. Ее мы заказали 112 тысяч. Получила территория 90 тысяч, то есть практически 80-85% от того, что мы просили, у нас есть в области. Прививка детей вакциной КПК проводится два раза – в первый год жизни ребенка и в 6 лет. Но специалисты отмечают, что процент привитых детей крайне мал, защищено только 42% малышей. Если же ваш ребенок пропустил этот возраст, и в год он не был привит, или в 6 лет он не получил вторую прививку, пожалуйста, все обращайтесь в поликлиники, свои территориальные, вакцин достаточное количество, и мы сможем защитить наших детей от этого заболевания. Медики подчеркивают, что в Румынии, весьма близко граничащей с Одесской областью, зарегистрирована вспышка кори. Там уже переболели порядка 3000 человек и зафиксированы даже летальные случаи. Для таких вирусов границ нет, говорят специалисты. Поэтому, сделав дополнительные прививки своему ребенку, родители тем самым ограждают малышей от смертельной опасности. Дополнительная вакцинация, которая начинается с еще вот первых месяцев жизни, и направлено как раз на то, что тоже ребенок болеет реже. Причем это не только такие тяжелые заболевания, как дифтерия, столбняк, полиомиелит, о которых все сейчас наслышаны, но и такие заболевания, как вызванные гемофильной палочкой. А для того, чтобы поддерживать здоровье ребенка постоянно, необходимы прогулки на свежем воздухе, занятия физкультурой, закаливание и правильный режим дня, резюмируют специалисты. Сьомого лютого свої двері для пацієнтів відкрив санаторій «Слов'янський». Унікальна для України оздоровниця створена для реабілітації людей з порушенням опорно-рухового апарату. У новому сезоні сюди вже заїхали перші 15 людей. В основному ми зараз приймаємо пацієнтів з заболіваннями суставів і позвоночника, травмами опорно-двигательного апарата, но те люди, которые ходят, сами себя обслуживают. Используем полностью всю нашу лечебную базу. Это грязевые иловые, сульфидные иловые грязи, рапные ванны, хлоридно-натриевые, весь комплекс физиотерапии, массажи, подводные души массажи, лечебную физкультуру. До санаторію з'їхались пацієнти різного віку і з різних куточків України. Пенсіонерка Марія Бенедиктівна приїхала з Харківщини. В оздоровниці вперше. Жінка вже встигла пройти близько 5 процедур. У мене так болять коліна, що я вирішила поїхати сюди, щоб полічитися. І наш врач посоветував мені поїхати в санаторій цей. На реабілітації знаходяться і молоді пацієнти. Дар'я приїхала із сусіднього Краматорська вже вдруге. Каже, що обирає цю оздоровницю не випадково, адже конкретні процедури дають необхідний ефект. Грязі допомагають дуже добре. Тобто, точно так же електростимуляція тут, ФК. Ну, а так, в принципі, мабуть, це найкращий санаторій. Настроєння в людей бодрые, все стараются заехать, все мечтают попасть на наш курорт. Было бы людей бы больше, мы бы могли всех принять, сколько приезжало, мы все. Всіх попринімаємо. Тож, як бачимо, оздоровниця працює на гідному рівні. І це в умовах, коли строки проведення тендерних торгів на путівки вкрай незручні. Не кажучи вже про функціонування лише однієї третини Слов'янського курорту. Всі служби відкриті, все працює, і функціональна діагностика, і лічебна база вся працює. Номера у нас комфортабельні, зі всіми удобствами, душ, туалет, гаряча, холодна вода, телевізор, холодильник в кожному номері. Пожалуйста, приезжайте, мы готовы уже вас обслуживать, принимать, лечить. Олександр Самойленко грає у театрі реабілітації для людей з особливими потребами «Дивосад» вже 6 років. І от нарешті він дочекався головної ролі у виставі за твором Леоніда Філатова про Федота Стрільця «Молодого удальця». Каже, що вжитися в роль було достатньо непросто. Найскладнішим для молодого актора було вивчити текст та зрозуміти ідею вистави. Та йому це вдалося. І тепер Олександр пишається тим, що йому довірили роль головного героя. Спочатку сніговиком був, потім аптека «Ромео і Джульєтта». Співає Воль, главное, уже. Понравилось очень. Здравствуй, Федя. Ты, да я. Мы теперь одна семья. Я жена твоя, Маруся.
26 лютого актори театру провели генеральну репетицію вистави у Палаті культури художньої творчості дітей, юнацтва та молоді, що в районі Шерстянки. Постановка буде російськомовною, що, за словами директора благодійної організації, яка і опікується особливими людьми, досить неоднозначно сприймається глядачами. Але через гумор режисери хочуть показати інший бік сприйняття сучасних відносин між двома країнами. Тут дуже багато гумору, дуже багато сарказму такого гарного, здорового. Через гумор ми можемо подолати оце відношення і можемо сприйняти деяких царів, які зацарювалися, і через такі моменти гумору. За словами режисера театру, з кожною новою виставою рівень акторів росте. Особливість цієї прем'єри у тому, що учасники дійства працюватимуть півтори години без антракту, що складно навіть для професіоналів, зазначила Ірина Пісня. До того ж, своєрідний кастинг на виконання ролей також проходив досить цікаво. Критерій для вибору акторів у мене один – тот человек, который совершенно не подходит на эту роль, но может быть где-то чуть-чуть внешне, но где ему есть возможность раскрыть свой характер еще с такой точки зрения. Вот если у нас Наташенька, она такая нежная, она такая все, она Ягу играет у нас, вот да. И вот эти критерии, как бы, чтобы не было вот таких штампов, раз такой актер, значит он должен играть вот такого, нет. У выставе задіяні 16 юных акторов, а також батьки особливих детей. После премьеры организаторы планируют провести ярмарки и мастер-классы для всі, хто завітає подивитися на Федота Стрільця молодого удальця. Вистава відбудеться 19 березня.